Беркуту зараз на самому Майдані не спостерігається. Не то, що Беркуту жодного міліціонера немає, взагалі жодного. Тут зараз ні міліціонерів, ні беркутів, нікого немає. Тобто їх просто не підпускають до Майдану. Зараз чат не оновлюється, тому я не можу відповідати на запитання, якщо вони у вас є. Знаходимося на території на Майдані. Ну то, свобода? Свобода. Янукович, Нюбинський. Скажемо, де люди харчуються. Да. А ось. А тут? Тут теплі речі люди приносять. Якщо комусь потрібно, то може підійти, взяти. Ось, бачите, бабуля принесла якесь простирадло. Ось хтось щось приніс. Добре. Ось тут приносять теплі речі, щоб продукти здавати. Продукти поруч. А ось люди продукти принесли. Покажи. Бачите? Люди приносять продукти, приносять пластикову посуду, щоб можна було щось харчуватись. Зараз отут. Тут люди харчуються. Народ, беріть теплу картоплю, передайте туди. Давайте туди. А продукти вам давати? Так. Немає там приводи. Ні, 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 я хотів. Передайте нам, передайте теплу картоплю, вам давати, закривайте. Там знаходиться добрий. Та не можна. Я показую для трансляції в інтернет. Я розумію вас. Я не йду, я даю цю допомогу. Щоб не заважати. Для безпеки не забороняється мати. Не підходить, не забороняється. А, підходить. Знімати не забороняє. Чужі так забороняти. Ні. Я з вашого дозволу. Ми вас чай взяли. А чай ми не взяли. Дайте нас чай, будь ласка. Ви тут будете через кожні 20 хвилин. За що це ворога тут є? На Майдані. Ми зараз оставили свій вибір. Ми не хочемо Януковича, ми не хочемо бандитських групіровок, ми не хочемо, щоб побіжали наш народ, ми не хочемо, щоб побіжали наших студентів. Ми проти цього. Я приїхала зі Знам'янки, Кіровоградська область. Я приїхала сама, мене ніхто ні там не звав, ніколи сама приїхала. Сама от допомагаю, чим можу. Прекрасно. Нашим людям. А що ви робите в житті? Я предприниматель, так. Предприниматель, ну, продавець. Ну, у мене шок предприниматель, а я у нього продавець. Оставила бізнес, закрила магазин. Зараз люди дзвонять, возмущаються, тому що у нас Знам'янка маленький город. І вони, як би, всі в Знам'янці за Януковича. Вот. Я була на Майдані 10 років назад, і я і зараз прийшла, тому що я вважаю, що нам потрібні переміни. Ми не хочемо зека, ми за нього не голосували. Ви боретеся за вашу життя? Так, так. Це правда? Правда, так. Да. Я проти фальсифікації. Тоді були сфальсифіковані вибори, і зараз теж. Український народ тут, тільки мала частина, які не можуть поїхати, білети є. Зайдіть на сайт, у залізниці, там є білети.
а официально их не продают там в кассах. Мы ехали машиной, блокировали автобусы, простые ГАИ. Все нас, все запрещают нам. Так нельзя дальше жить. Украинцы сказывают, что они зарабатывают плохо. Это правда? Ну, наверное, да, потому что по нашим меркам, если, извините, у вас за границей пенсионеры ездят в круизы, то у нас на огороде картошечку копают, понимаете? У нас совсем по-другому. Спасибо вам большое. Спасибо. И вам тоже покушайте, пожалуйста. Спасибо. Извините, а вы откуда? Сейчас Польша. А Польша как относится к действиям Украины? Я думаю, что Польша хорошо относится к вам. Я думаю, что мы хотим сделать все, все что возможно, чтобы вы были в Евросоюзе. Это очень важно для нас. Я думаю, что украинцы это... А как польского журналиста побили, как вы к этому относитесь? Ну, это очень плохая вещь. Это очень плохая... чтобы знать это. Расскажите, приедьте к вам, расскажите, что бьют ваших и наших, всех тут нас, Беркут нагнать на Майдан, то извините, какая милиция с народом, люди добрые, это же милиция, вы же давали присягу, кому вы давали? Это очень плохо, расскажите всем, пожалуйста. Они давали власти. Вы прав, очень они спасибо народ. Для вас. Все да. Добрые для вас. А как вас зовут? Так.